Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Які зміни на ринку праці чекають безробітних та роботодавців у 2023 році? А на які програми тепер можуть розраховувати роботодавці? Саме на ці питання ми сьогодні і відповімо в нашій програмі разом з директоркою міського центру зайнятості Шевченко Ларисою Володимирівною. Вітаю, пані Лариса. Доброго вечора. Давайте почнемо з того, що змінилося от на ринку праці за цей час військового стану. На ринок праці дуже впливає стан і процеси, які відбуваються в економіці. Відповідно, часи війни ми ж розуміємо, що також впливають на ринок. І це відображається на сьогодні саме в значному зменшенні кількості вакансій. Тобто на сьогодні в базі даних Центру зайнятості Криворізького нараховується 400 вакансій, ну близько 400 вакансій. З них це 170 вакансій для осіб з інвалідністю. Для нашого міста це невелика кількість вакансій. Але не можна казати, що вакансій немає, роботи немає, працевлаштуватись неможливо. Ні, це не так. Кожного дня якісь вакансії з'являються нові, якісь вакансії укомплектовуються. Ну, до речі, на сьогодні у нас є потреба в таких фахівцях, як медичні працівники. Ця тенденція зберігається вже тривалі роки. У нас завжди затребувані лікарі, фармацевти, медичні сестри. Тобто і на сьогодні до військового стану була потреба в лікарях? Так, так. Спочатку війни нам вдалося укомплектувати лікарні медсестрами. Це завдяки тому, що і до нас переїхали внутрішньо переміщені особи, а лікарі наразі також потрібні. Є у нас потреба фахівцях, це в інженерах за різними спеціальностями, в бухгалтерах. І також це і до початку війни є потреба в бухгалтерах і на сьогодні. Також є потреба в працівниках в сфери послуг та харчування. Тобто є вакансії кухарів, швачок, перукарів. І завжди у нас в нашому місті є вакансії заробітничими професіями. І на сьогодні це не виключення, це водії, це дуже затребувана професія, це слюсарі. Ну і верстатники також завжди потрібні, це токарі, фрезерувальники. До речі, у нас, наприклад, на обліку в центрі зайнятості жодного токаря на сьогодні не перебуває. І давайте перейдемо вже ближче до теми нашої програми і поговоримо про роботодавців. Та які зміни будуть стосуватися саме роботодавців у 2023 році? Наприкінці минулого року набув чинності закон, який внес зміни в деякі законодавчі акти, в тому числі в закон про зайнятість населення, загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття. І ці зміни, левова частка змін, вона стосувалася саме впровадження нових активних програм на ринку праці, тобто компенсації для роботодавців і стимулів роботодавців надавати до центру зайнятості вакансії, працевлаштовувати безробітних. Цими програмами перша з них, вона набуде чинності наприкінці січня, 29 січня, і ми вже сьогодні проводили семінар для роботодавців, яких повідомляли, інформували про це. Там передбачені такі компенсації. Ну, наприклад, якщо роботодавець працевлаштовує за направленням центру зайнятості безробітних, що має додаткові гарантії сприяння працевлаштуванню, це, наприклад, один з батьків, що має дитину віком до 6 років. А ми знаємо, що роботодавці не завжди з радістю беруть батьків, у яких маленька дитина, да, тому що там передбачає лікарняні таке інше. Це стосується таких категорій, як мати, яка одна виховує або батько дитину без одного з подружжя. І у разі працевлаштування таких категорій центр зайнятості буде виплачувати роботодавцю протягом 12 місяців компенсацію у розмірі єдиного соціального внеску конкретно за цю особу. І є там ще така програма, яка спрямована на стимулювання працевлаштування довготривалих безробітних. Тобто, якщо безробітний перебуває на обліку в центрі зайнятості понад 6 місяців, тобто тривалий час не може знайти роботу. За такого роботодавця, безробітного роботодавця буде виплачуватись компенсація. Також є стимули для малого бізнесу.
Якщо суб'єкт малого підприємництва буде створювати нові робочі місця і працевлаштовувати безробітних, причому будь-якої категорії, неважливо, безробітних, також центр зайнятості 12 місяців відшкодовує фактичні витрати на єдиний соціальний внесок. Тобто перелік стимулів досить такий, досить великий для роботодавців. А кого от саме зараз шукають роботодавцю? От, ну, в цей період, такий нелегкий період для нашої країни, скажімо так. Ну, роботодавці шукають ті, які вакансії у роботодавців з'являються. Взагалі, у нас, як правило, була загальна тенденція ще до війни, і на сьогодні вона також зберігається. Це, в першу чергу, робітничі професії. Угу. Тобто, от я казала, верстатники, токарі, за ними завжди є, на них є попит. З'являються вакансії електрогазозварники. На сьогодні, наприклад, є у нас роботодавці не міста Кривого Рогу, а Дніпропетровської області, наприклад, це добування вугілля, які потребують працівників, і вони звертаються в тому числі і до нас, і запрошують наших криворіжців приїздити на роботу, наприклад, це у нас підприємство в Павлограді, Дніпропетровської області. Вони пропонують гуртожиток, пропонують компенсацію за проїзд, вахтовий метод. Тобто, якщо важко знайти роботу за якоюсь професією в місті Кривому Розі, можна пошукати, наприклад, по Україні та по області і знайти таких роботодавців, які навіть пропонують високу заробітну плату. Там здебільшого такі професії, як гірник, слюсарі підземні, і там заробітна плата порядка 40 тисяч пропонується, тобто роботодавець навіть таке пропонує. А як от щодо забезпечення роботи молоді, роботою молоді? Ну, ми знаємо, що, як би ми не казали, да, що роботодавці з одного боку завжди прагнуть молодих, активних, ініціативних, але з другого боку є все-таки вимоги до досвіду роботи. І тому сьогодні, коли достатньо велика кількість претендентів на вакансію, роботодавець може обирати, якщо є вибір, і саме отримати досвідченого фахівця, якого не потрібно навчати, вже прийде і працює. Інколи роботодавець надає перевагу замість молодої особи. Але наш оцей новий закон, зміни до закону, вони містять стимули для роботодавців працевлаштовувати молодь. Є ще один такий вид компенсації. Він набуде чинності в квітні. І він передбачає, що у разі, якщо роботодавець працевлаштовує безробітну з числа молоді до 25 років і у якої стажу менше 12 місяців, тобто ну, трохи попрацювала, немає великого досвіду, то центр зайнятості буде такому роботодавцю відшкодовувати 50% мінімальної заробітної плати протягом 6 місяців за умови, що така особа буде працювати ну, хоча б рік не менше. Або якщо ця ж компенсація розповсюджується і у разі працевлаштування безробітних молоді віком до 35 років, у яких зовсім немає досвіду, тобто вони ніколи ніде не працювали і роботодавець надає йому перше місце, перше робоче місце. І також така компенсація розповсюджується і на молодь, звільнену з військової служби, з альтернативної невійськової у разі працевлаштування на перше робоче місце. Тобто ми сподіваємося, що ця компенсація, вона якось стимулює роботодавця, оскільки ми розуміємо, що часи такі ну, важкі і для роботодавців, да? І ці кошти, може, вони не ну, такі вже великі, але якщо порахувати за півроку, ну, достатньо така велика допомога буде. Тут, безперечно, я повністю з вами згоден. А от які зміни будуть чекати безробітних от в цьому році? Ну, по-перше, якщо можна, я скажу, що у нас відбувалася яка така, ну, на мій погляд, позитивна зміна в 2022 році. Центр зайнятості дуже підлаштовується швидко під всі зміни, законодавчі і таке інше. І хочу сказати, що от одна із тенденцій сьогоднішнього ринку праці – це саме скорочення тривалості комплектування вакансій. Тобто, якщо в минулому одна вакансія, вона могла бути актуальна,
актуальною там тиждень, місяць, то на сьогодні віддати від моменту розміщення цієї вакансії роботодавця до її укомплектування проходить дуже мало часу, оскільки велика кількість претендентів. І от щоб наші безробітні мали змогу отримати цю інформацію про вакансії дуже швидко, актуально, за ініціативи Міністерства економіки та Державного центру зайнятості, за домовленості співпраці з такими великими інтернет-сайтами з пошуку роботи, як Робота.ua, Work.ua, Джобл, створений єдиний портал вакансій. І він запрацював в 2022 році. Це дуже зручний портал. На сьогодні він містить найбільшу кількість вакансій. Другого того, такого порталу немає, тому що він розміщує ці вакансії з сайтів і з вакансії, які надаються до центру зайнятості. Там є вакансії в межах всієї України. І дуже зручно, швидкий такий інтерфейс, можна обрати собі вакансію і за тим рівнем заробітної плати, яку бажаєш, і в тій галузі, і в будь-якому місці України. Тобто така дуже зміна, позитивна для безробітних. А що стосується змін щодо перебування на обліку в центрі зайнятості, допомоги по безробіттю, так, дійсно, 29 жовтня набув чинності закон, яким передбачені такі зміни. Вони стосуються і щодо розміру виплати допомоги по безробіттю, і є деякі положення, які видані саме на період воєнного стану. Наприклад, на період воєнного стану тривалість отримання допомоги по безробіттю скорочена і не більше, ніж 90 календарних днів. Ну, це тільки, тобто, на час період воєнного стану. Так. Але це не означає, що особа, виплата допомоги по безробіттю закінчилась, особа знімається з обліку в центрі зайнятості. Ні, вона може перебувати. Ми продовжуємо допомагати в пошуку роботи, дати навчати свої послуги. Так, навчати, як шукати роботу. Ще одне з обмежень – це обмежений максимальний розмір допомоги по безробіттю. В період воєнного стану він не може перевищувати мінімальної заробітної плати на 1 січня – це 6700. Тобто це максимальна виплата допомоги по безробіттю. Ну, на наш погляд, це зрозуміло, да? Тому що на сьогодні є і заробітна плата 6700, і отримати допомогу по безробіттю в такому розмірі. Ну, це можна пояснити, це зрозуміло. Також є такі зміни, що стосуються виїзду за кордон, якщо особа перебуває на обліку в центрі зайнятості. Особа зобов'язана повідомити центр зайнятості протягом 3 днів у разі перетину кордону. Якщо не повідомляє, то з обліку знімається. Або якщо особа протягом 14 календарних днів одноразово перебувала за межами України, також знімається з обліку в центрі зайнятості. Або якщо особа більш ніж 60 календарних днів протягом року сумарно перебувала за кордоном, з обліку в центрі зайнятості знімається. Наразі ми отримуємо обмін із пенсійного фонду щодо страхового стажу, і в тому числі з Держприкордонслужби щодо цих перетинів кордону. Тобто ми такою інформацією володіємо. Тому достатньо повідомити центр зайнятості. Лариса Володимирівна, і в кінці хочу задати вам таке питання. Так, от ми знаємо, що від початку війни багато людей втратили роботу. Ви, як директор міського центру зайнятості, який рівень безробіття по Кривому Розі, от давайте просто візьмемо Кривий Ріг, так, на даний час? І чи знизився він от від початку війни? Справа в тому, що рівень безробіття по Кривому Розі ніколи не визначається. Він, як правило, визначається по області, по Україні. Тому по місту сказати складно. Ми можемо казати тільки про, як центр зайнятості, про зареєстрований рівень безробіття. Зареєстрований – це ті, ми обліковуємо тільки тих безробітних, які звернулись до центру зайнятості. Але ж ми розуміємо, що є достатньо велика кількість людей, яка до центру зайнятості не зверталась. І ми знаємо, що на сьогодні є люди, які роботи не втратили, тобто вони перебувають у простої. Ну, а якщо казати про зареєстрованих безробітних, то в 2022 році до центру зайнятості звернулось майже на рівні 2021 року. Тобто по зареєстрованому безробіттю немає такої великої кількості безробітних. На сьогоднішнє число у нас перебуває на обліку 2700 безробітних. Це для міста нашого невелика кількість.
Ну що ж, я дякую вам за те, що ви звітали нашої студії, та за те, що ми більш детально змогли поговорити на цю тему, яка на зараз, я вважаю, є дуже актуальною. Дякую вам. А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Шевченко Лариса Володимирівна, директорка міського центру зайнятості. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.